За вікном повіває лютневий вітерець, а сніг топить вже майже березневий дощ. А це може означати три речі. Пора вже починати гристись із-за городи. Всі зимові свята, дякувати Богу, ми пережили. І те, що у нашому недільному етері традиційна телепрограма «Петрограма привітань». І з вами її незмінний ведучий Петро, голі коліно, скільки там тої зими, Рудик. Своє 36-річчя святкує Вайда Йосип. Вітання линуть від дружини Вітусі, сина Івасика, доні Анютки, а також приєднуються до вітань брат Павло і сестра Олександра, батьки Ігор та Оксана, батьки дружини Михайло та Галина, бабуся Зоня і дідо Славко, сім'я хресної мами Надії, вірні друзі з Дашави, всі куми та кумоньки і чарівні похресниці Роксоланка та Евеліна. Хай всі кордони будь-якої країни Європи будуть відкриті, хай потрібні документи зробляться до літа, хай всі поставлені цілі буде легко досягнути. Щоб пишалася дружина і раділи діти, нехай нарешті вдасться поєднати сім'ю і роботу в одній геолокації. Міцного здоров'я, любові, поваги та підтримки від найрідніших людей. І дарують такі привітальні вірші. Хай проростають гілки дерева родинного, і під гітару з друзями частіше так по-братськи. Здоров'я, щастя, успіху невпинного і гострих вражень, наче кухня азіатська. Приходить радісна хвилина, мить привітання настає. Зібрались друзі і родина на день народження твоє. Згадаймо життєві кроки, вже келихи підняти час. За пройдені щасливі роки, за ті, які чекають вас. Своє 51-річчя святкує Тарасіч Анатолій з мальовничого села Іваничі, що на Блакитноокій Волині. Найпалкіші гратуляції летять від сестри Олени з Луцька, племінниць Софії та Ярослави з чоловіком Юрієм і сином Северинком зі Львова. Зичать доброго здоров'я імениннику і всій родині, завжди бадьорого настрою, комфортного оточення, легких рішень у важких справах, мати нагоду частіше спілкуватися з улюбленим онучком Данилком, і щоб для донечки Дарії успішним був рік закінчення школи, складання ЗНО. І дарують такі ліричні рядки. Хай добрий заробіток буде ближче дому, а по суботах хай клює карась і щука, 100 років без біди, хвороб і втоми, а вдома хай чекають жінка, діти, внуки. Яну Заклевську з 30-річним ювілеєм вітає команда Мамунця Продакшн. До вітань приєднується чоловік Міша, донечка Еліна та синочки Данило та Іван. Зичать побільше цікавих книг та вечірніх сеансів у кіно, щоб люди менше тикали тану на щоденні луки, щоб діти самі робили уроки, самі збиралися в школи і садки, і самі відвозилися на різноманітні гуртки. І дарують такі ліричні привітання. Яночка, нехай твоя тридцятка буде початком нового життя. Хай все із позитивом, і все гладко. І хейтери підуть у
небуття. Свято настає в той день на весні, та чомусь так сумно мені, що робить тоді я не знав, та кохав, нестримно кохав. Яна, ти кохана дівчино моя, разом будемо з тобою, тільки ти і я, будемо кохатися все життя, будем поруч, я і ти, тільки трохи підрости. Урочисто повідомляємо, що спонсор гарного звуку у цій петрограмі привітань – Трембіта. Трембіта – музичні інструменти зі всього світа. А ми нагадуємо, що замовити привітання ви можете за простою адресою patreon.com/mamuntsya. Запам'ятайте цю адресу, напишіть її пальцем на свіжому болотові patreon.com/mamuntsya. Нагадуємо, що ваші коментарі, лайки і поширення – то є саме помічне привісняному авітамінозове. Ставте пальці догори, сердечка, натискайте на стрілочки і літочки. І до нових зустрічей. Щось мене твого в боці, бляха, як штрикну. Старість, що ти хочеш? Чуєш? То нас вже давно Віктора Павліка не було, правда? А такого як... Та то... О, щось люди... Ні, треба казати, замовляйте Павліка. То й дуже файні пісні. Дуже. Олесечка, ми тут знімаємо петрограмку. Ми тебе покличемо, йди подивись мультик, добре? Але я... То йди, їж, там є гречка твоя. Гречка, йди візьми гречку. Знаєш пісню? Ні. Бо то так має бути, а я... Та Мар'яна, в тому той прикол. Що на мальовничій Волині? Ні, що на блакитноокій Волині? Ну, чекай, титко. Там іде запис, все? Запис іде. Ти кажи, коли? Три, чотири? Три, чотири. Пфф, сіпрю. Хто то ковір назад понесе? Бо я не хочу. А мусиш? А не хочу. А мусиш? А не хочу.